Китайська аерокосмічна корпорація розробила транспортний безпілотний літальний апарат HH-100, який наразі готується до льотних випробувань. Перший прототип цього безпілотника був створений у грудні 2023 року, а в кінці лютого 2024 року почалися перші випробування. Згідно з інформацією порталу Jane's, китайський транспортний дрон HH-100 має злітну масу 2 тонни, може перевозити до 700 кілограмів вантажу, має максимальну дальність польоту до 520 кілометрів, може летіти на висоті до 5000 метрів та розвивати максимальну швидкість до 300 кілометрів за годину. Інженери з Китаю проводять випробування HH-100 на здатність самостійно виконувати маневри на злітній смузі. Цей проект є частиною 10-річної програми Китаю щодо створення індустрії безпілотних перевезень. Щодо інших деталей проекту, таких як потужність двигунів, система управління, обсяг серійного виробництва, а також призначення безпілотний літальний апарат, цивільне чи військове, поки немає інформації. Також залишаються невідомими розміри літального апарату та обмеження щодо типів вантажів, які він зможе перевозити, а також ресурс його експлуатації. Проте варто відзначити, що концепція цього безпілотника має великий потенціал, оскільки передбачає створення автономного літального апарату, який може використовувати звичайну аеродромну інфраструктуру з мінімальним втручанням людини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео.